мене цікавить таке. У вас були приступи після цього? Ні, приступи вже нема тих... Немає судомних нападів, взагалі немає. Так, я ще продовжую прийом протисудомних препаратів, так сказали. Ну, для того, щоб відповідно... Гарно, спокійно. Нейрохірург Петро Гудек зайшов у палату до 27-річного пацієнта Василя Погубила. Чоловіку зробили операцію на головному мозку. У мене до операції були сильні судомні напади, так, з втратою свідомості. Так. Їх було декілька, це було два судомні напади, потім мене відправили на магнітно-резонансну томографію голови, так, виявили утворення відповідно в правій скроневій частині головного мозку. Так, і я, звернувшись до Павла Васильовича, він одразу порекомендував, що це утворення потрібно видаляти. Так, ну, поки воно не поширилося на інші відділи так, головного мозку. І відповідно, тому що ну, судомні напади вони би продовжувалися так, і до кінця життя, так, незважаючи на те, ніхто не знає, так, чи це утворення так могло б рости, так, і воно провокувало знову такі сильні судомні напади. Операцію провели 22 серпня, розповів Петро Гудок. За його словами, через кілька днів Василя випишуть. У даного пацієнта був наступний діагноз – фокальна кортикальна дисплазія. Це така форма враження головного мозку, симптомами основними якої є епілепсія, яка є рефрактерна до медикаментозної терапії. В таких випадках єдиним методом лікування таких пацієнтів є хірургія. Слід сказати, що хірургія такої патології з'явилася відносно недавно взагалі у світі. Операція була виконана під так званим нейронавігатором, який дає можливість вводити програмне забезпечення, вводиться ситуація, яка є, вводиться цей знімок з МРТ, і де ми бачимо оцю ураження головного мозку. І потім спеціальними датчиками ми знаходимо чітко це вогнище, яке є в діаметрі приблизно 1.5 сантиметра. Після цього ми видаляємо це вогнище. Завідувач відділення нейрохірургії Тернопільської міської комунальної лікарні швидкої допомоги Павло Бідзіля каже, таку операцію в Тернополі провели вперше. Для того, щоб проводити ці хірургічні втручання, використовувати ці новітні методи лікування, а також впроваджувати їх в практику, ми з колегами дуже багато відвідали європейських центрів навчання. Це буквально за останній рік, це є і Італія, Швейцарія, Франція. Тобто там, де це вже є рутинно, ми дуже багато можемо побачити, вивчити.